Спорт буяє в ефірі. Мої вітання. Україну тепер прославляє не тільки ВВ, відомий музичний бренд, але й ББ. Богдан Бондаренко, названий НОКом найкращим спортсменом серпня. В неділю він виграв срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Пекіні. Хоча для самих китайців ніякий він не Богдан і не Бондаренко. Вони його називають Zhang Gouwei і вважають своїм. Неймовірний казус трапився з нашим Богданом. Срібло в Пекіні з однаковим результатом виграв не тільки він, але й китаєць Gouwei. Але на вшанування організатори переплутали і вручили Богдану не його медаль, а китайця. Але найцікавіше, що обидва побачили це тільки через день. Я знав, що в нас з Zhangом однакові результати, але не знав, що однакові імена, пожартував Бондаренко в Фейсбуці. Тим часом вже і китаєць через соцмережі оголосив розшук українця і вимагає помінятися медалями. Демократична Республіка Конго тріумфує. Мбокані нарешті залишив київське «Динамо». Напередодні нападник «Динамо», який втратив місце в основі, був відданий на рік в оренду в англійський «Норвіч». Мбокані вже встиг заявити новому клубу, що він завжди мріяв грати в Англії, що він тепер щасливий, щаслива його родина і всі в Конго щасливі. «Динамо» влітку віддало в оренду в данське Остенде Коваля, в грецький Платаніас Селіна і продало в англійський Сандерленд Ленса. Динамівці окупували Європу. Був час, коли українські спортсмени масово виїздили до Азербайджану, і ось почався зворотній процес. Азербайджанський клуб «Габала» тепер буде тренуватися в Одесі. Азербайджанці, які несподівано пробились до групового раунду Ліги Європи, вирішили готуватись до турніру в Україні. Хоча, враховуючи, що команду очолює екс-наставник чорноморця Роман Григорчук і грає там п'ятеро українців, то «Габала» фактично приїхала додому. Азербайджанці пробудуть в Україні тиждень, в неділю зіграють проти чорноморця, а Григорчуку знову аплодуватиме вся Одеса. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан. Феноменально. Парадом сенсації стартувала на відкритому чемпіонаті США з тенісу українці. Нью-Йорк переживає справжню українську навалу. Про це в огляді. У США стартував останній в цьому році турнір серії Grand Slam, на старті якого вийшла рекордна кількість українців – одразу семеро. Змінні сенсації розпочав Ілля Марченко. Після трьох сетів він змусив зачахлити ракетку титулованого француза Гаеля Монфіса. В другому раунді нас очікує всеукраїнська битва – Марченко проти Стаховського. Сергій на старті вибив у чотирьох сетах австралійця Мілмана. Ну а справжній грім грянув у матчі між киянкою Лесею Цуренко та чешкою Шафаржевою. Українка просто знесла з дороги шосту ракетку світу – 6-4, 6-1. З впевненої перемоги над росіянкою Кулічковою стартувала і харків'янка Світоліна. Не встояла під натиском іншої харків'янки Катерини Бондаренко – казашка-путінцева. Поступившись українці 6-0, 6-3. На жаль, не зумів пройти далі через травму Долгополов. В залі спека. Кондиціонери не працюють, економлять електроенергію. Але треба викладатися по максимуму. Перед відльотом на чемпіонат світу з художньої гімнастики, що стартує наступного понеділка у Штутгарті, наші граці провели генеральну репетицію. Тренери влаштували все, як на змаганнях. Юні фанатки, у журі чиновники з міністерства. Нема права на помилку. Хоча наша головна прима Анна Різадінова засмучена. Від неї знову укотився обруч. Чесно, я немного, звісно, розстроїлась, але з іншої сторони, от зараз я так думаю, що слава Богу, що це все відбувало тут, тому що я буду знати і слідити за обручем іменно на цих елементах. Команда хороша, групові хороші, упражнення шикарні, повірте, краще в світі. І дуже хочеться, щоб нас правильно оцінили, і на це дуже будемо сподіватися. Гуру української художньої гімнастики Альбіна Дерюгіна знає, що програми у наших гімнасток за останнім писком моди. І це знає весь світ, окрім суддів, кажуть наші тренери. А ще невдоволені, що художня гімнастика перетворюється на акробатику. І з неї зникає жіночість. Акробатам акробатику, художницям плясати під музику. Тому я би теж сказала, що менше цієї акробатики, більше жінственності, більше красоти. Ну а в Південній Африці знову починається расизм. Спортивний, білошкірий. Знамениту збірну пар з регбі хочуть не пустити на Кубок світу, бо вона занадто біла. Лідер однієї з провідних партій заявив, що збірна з регбі не відповідає державним вимогам. В ній нема 30% темношкірих гравців. Начебто ця збірна наслідує ганебну спадщину апартеїду. Політик вже попросив Міжнародну федерацію не пускати команду до Лондона на Кубок світу. Біле не носити. Тепер це правило діє і в регбі. Ну і це поки все, що встигаємо вам розповісти. Гарної вам!